Ми вже починаємо звикати, що немає вже жодного дня чи пак ночі без удару по якомусь російському нафтопереробному заводу. У них це событие, которого вони ждали не тільки 8 лет, а гораздо більше. Це праздник. Шостим за тиждень нафтопереробним заводом став Слов'янськ ЕКО на Кубані. Там знову був приліт у найважливішу частину цього НПЗ – установку атмосферно-вакуумної перегонки. Як повідомили російські офіційні особи, безпілотники були нейтралізовані, але внаслідок їхнього падіння виникла потужна пожежа. І в результаті нейтралізації безпілотників, звичайно в лапках, завод вийшов з ладу, що й очікувалось. Горить та димить в московському аеропорту Домодєдово. В пабліках поширюють відео, чути звуки прольоту дронів. Є кадри задимленого приміщення самого аеропорту. Мер Москви Собянін заявив про збиття 4 безпілотників. Садись, Ярик. Над этим же местом, да, летит? Вон он, ни хуй летел. Видно было. Где он? Он там где-то. Вон. Спили нам. Здесь тоже было. Російські нафтопереробні заводи не припиняють вибухати. Цього разу безпілотники вразили НПЗ у Слов'янську на Кубані, це Краснодарський край. Дронів було кілька, за даними місцевої влади, традиційно все позбивали, але один начебто впав на територію заводу і від цього спалахнула пожежа. Підприємство виробляє, зокрема, авіаційний керосин, газовий бензин та мазут. Це вже шостий НПЗ, який палає через роботу дронів цього тижня. От ще один прильот. Чильский МПЗ говорит, это уже седьмой. Это прям в бочку попали, люди умирают. Ох, сейчас он даст. Ничего не работает, ничего, никакого ПВО не срабатывает. Да от какой ПВО, братан? Смотри. Там, один за одним прилет идет, и они влево уходят, они падают. Пи***ц. Че? Пятый. Росія розпочинала війну під пропагандистськими гаслами демілітаризації та блискавичного захоплення України. Але тепер Путіну доводиться отримувати брехливі звіти, в яких російські військові начебто стримують бої на території самої федерації. Російські повстанці вже вкотре оголошують гуманітарний коридор для евакуації цивільних, але ворогу начхати навіть на московитів. Скільки окупантів вдалося взяти в полон на російській території та як білгородці реагують на нову бавовну у місті, дивіться в матеріалі Олексія Пасака. Уже майже звичний ранок у Білгороді. І більш ніж звичні коментарі місцевих. Мужики, да, вообще, гля, еб***ь, это бах течет. Тут, блядь, я, еле ушел с-под удара, вон, туда, вон, еб***ь. Смотрите, на педколледже, пи***а, вообще, мужики, я подо***ел. Війна повертається туди, звідки прийшла. Мешканці Білгорода від ранку суботи знову спостерігали наслідки так званої СВО. Але всіх цивільних попереджали про такі ризики. Напередодні російські повстанці повторно оголосили гуманітарний коридор для Білгородської та Курської областей. О 7-й ранку тимчасова тиша завершилася. Моє. Кошмар. Росіяни заявляють про загиблих і поранених білгородчан, але водночас не організовують ніякої евакуації для цивільних. Натомість закликають іти на псевдовибори. Мешканці прикордоння такі ідеї не поділяють. Хто? Я говорю, половина організації взагалі не працює. Зато збирательні партії
идите голосуйте. И за что я должна идти голосовать? За то, что у нас люди гибнут каждый день. У суботу в день анонсується ще один удар по військових об'єктах у Білгороді. І він відбувається чітко за графіком. 17 година за місцевим часом. І знову розпочинаються прильоти. Що так горить там? Там перехват. Вон там что-то горит. С**а, заебали. Вот тут, получается, мы работаем. Вот. А вот здесь горит. Как-то так. Горит что-то, б**. Конкретно веселый день, б**. Веселі дні в Міністерстві нападу Росії. Вони стверджують, що всі рейдові групи знищені, командування ліквідоване. Але виходить усе навпаки. Це підтверджують російські окупанти, яких взяли у полон. Яка іронія на російській території. Ти взагалі бачив убитих бійців російського добровольчого корпусу? Ні, я не бачив. А по ідеї їх має бути около 500. Як ти вважаєш, населений пункт Казинка під контролем Російської Федерації? В даний момент я зараз не знаю, під контролем або не під контролем. На момент взяття в плен? На момент взяття в плен, виходить, вона була не 100% взята під контролем. Ворог стверджує про успішне протистояння російським повстанцям. Але за фактом успішно протистоїть лише власним будівлям у власних населених пунктах. В РДК показали, як загарбники нищать Козинку пострілами з танків. А поки російські панцерники воюють із російським житловим фондом, російські добровольці рахують поповнення обмінного фонду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Хочу обратиться к господину Гладкову. Господин Гладков, возможно, в этот раз вы сможете собрать свою волю в кулак, соберете храбрость и придете все-таки, наконец, со мной пообщаться и забрать пару пленных. Полонених знову ігнорує місцевий губернатор. Так само, як він проігнорував такі ж пропозиції рік тому, під час першого рейду на Білгородщину. Тепер в РДК, Легіоні Свобода Росії та батальйоні Сибір оголошують звернення особисто до бункерного карлика. Владимир Путин, весь мир уже несколько дней наблюдает, как русский город Белгород, Белгородская и Курская области превратились в зону активных боевых действий. В то же время поставленная тобой администрация, несмотря на неоднократные наши призывы, препятствует эвакуации гражданского населения. Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны боевых действий. Твои выборы давно превратились в полный фарс. Если у тебя сохранилось мужество и ответственность, выходи с нами на связь любым удобным для тебя способом. Гарна спроба, але навряд чи її почують у Кремлі. Але в московських кабінетах, напевно, чують. Про постійні візити українських дронів на російські нафтопереробні підприємства. Нова ніч, новий НПЗ. Цього разу потрійний удар. Як повідомляють джерела Української правди, безпілотники СБУ завітали у Самарську область. На Сизранське, Новокуйбишевське та Куйбишевське підприємство Роснефті. Сезон бавовни у розпалі. Займайте місця у першому ряду.